Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки, представляють. Незламні знижки на Оразепт спрей. 15% в аптеках подорожник вам та ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Плісняве – жахливий запах. Із блекаутом по 8 і більше годин їжа в холодильнику вирішила сказати «до побачення». Тож винахідливі українці вигадують, як змінити свій темп покупок та режим харчування. Якраз сезон це спасає, тому що овочі, фрукти – це те, що врятує. Та сама, не знаю, картопля, яку можна відварити там в мундірках, наприклад. Мама Ольга та донька Варвара цьогорічний блекаут зустріли не лише з ідеями, а й якісною підготовкою. У морозилці завжди лежить незвичний атрибут. Пляшки з водою просто є, які у нас заморожені постійно. Щойно холодильник вимикається, пляшки з морозилки переміщаються на інші полички. Холод розповзається та не дає їжі зіпсуватися. Ще один лайфхак – щоб морозилка була забита вщент. Тоді холод триматиметься навіть і по 40 годин. Мама Яна і син Гліб теж підготувалися. Сухпайки, да. Хоча ні, тільки мама Яна. Ти як думаєш, що можна приготувати таке, коли виключають світло, щоб не зіпсувалося? Не знаю. Я в тому не розбираюсь. Більшість українців все ж не розгубилися. Варимо яйця, картоплю. Багато овочів зараз як альтернатива. Наприклад, коли були осінні блекаути, мене рятувало копчене сало і хліб. І я не купляв ніяких таких продуктів, м'яса там, які мали довго лежати. І хоч блекаут у спеку – це щось нове, українці швидко пристосовуються до нової реальності. Ставимо сумку, туди акумулятор складати, туди в морозилку, так воно довше зберігається, коли відключають світло. Так. Ми так робимо з вакцинами на роботі. Насправді люди вже навчені, вони пристосовані. Тому я думаю, що для людей це не така велика проблема, як, наприклад, як Росія. Тому що це саме головна проблема – це Росія. А світло, ну, повернеться, тим паче це літо. Шукають лайфхаки українці і в соцмережах. Один із тематичних дописів набрав більше 200 коментарів. Із найпопулярнішого – консерви, горіхи, фрукти, овочі, ягоди, супи швидкого приготування, каші. Забита вщент морозилка довше тримає мороз, а заморожені пляшки води охолодять вміст всього холодильника. Ще один лайфхак – замотати їжу у фольгу. Головне – зайвий раз не смикати дверцята. Адже з кожним рухом холод буде тікати. Також виявляється, масло можна не тримати в холодильнику, а варені яйця в кімнатній температурі не псуються щонайменше 3 дні.